Нові правила пересічок, атака скаженого собаки, аварійна хрущовка. Це вівторок і ми починаємо наш випуск деталі в анонсі, після якого вже розлогіше про інформаційну картину дня. Тож сьогодні ми розкажемо. Неочікувані правила пересічки по-новому. Стара та небезпечна. Аварійна багатоповерхівка в Мукачеві. Скажений укус. Травмований хлопчик. Проба якості. Споживання води у хустці. Вступна кампанія, сюрпризи та новинки. Державне агентство лісових ресурсів України звернулося до СБУ та Генеральної прокуратури з проханням розслідувати ситуацію із затримкою 182 залізничних вагонів з деревиною у пунктах пропуску через державний кордон у Закарпатській області. Інцидент триває вже не перший тиждень. У відомстві повідомляють про всі необхідні документи на відправку лісоматеріалів за кордон. Однак у ході перевірки закарпатською митницею були виявлені ряд порушень. Як зазначили в облдержадміністрації, через це вагони з деревиною не можуть продовжити свій рух, поки не буде завершено весь комплекс необхідних перевірок, що потребує часу. За деклараціями, всі без винятку вагони завантажені паливною деревиною. Тоді як зараз перевірка із представників митниці лісгоспу нашого закарпатського, представників торгово-промислової палати і силових органів показали, що маса деревини є технічною, по-перше, і, по-друге, діловою деревиною, яка взагалі заборонена до вивезення на закордон у круглому вигляді. Як повідомили ВОДА, після детальної перевірки та складання протоколу про порушення митних правил матеріали передаватимуться в суд. У закарпатській митниці запевнили, що це відбудеться у найближчий час. Нагадаю, у понеділок з'явилася заява Держлісагентства, у якій йшлося про те, що незаконні дії працівників закарпатської митниці нанесли значні збитки державним підприємствам. Лісопродукція пройшла митне оформлення у Київській, Житомирській, Рівненській, Львівській, Хмельницькій, Чернігівській та Тернопільській областях. І нібито станом на 1 липня збитки від незаконних дій на закарпатській митниці вже склали близько 15 мільйонів гривень. У свою чергу редакція М-студіо надіслала інформаційний запит до СБУ, Генпрокуратури та Державної фіскальної служби з проханням надати інформацію про те, що вказана деревина, яка наразі знаходиться у зоні діяльності закарпатської митниці на випуск за межі митної території України, у пунктах пропуску Павлове, Дякове та Чоп, яким чином класифікована, як оформлена митницями у вищеназваних областях, де ліс пройшов без проблем. Чи мають місце факти, вказані закарпатською митницею, про порушення оформлення деревини? Також ми попросили надати інформацію, які дії проводяться внаслідок заяв Державного агентства лісових ресурсів та закарпатської митниці. Кого притягнуто до відповідальності за нанесені збитки державному бюджету та яка міра покарання передбачена за такі дії? Наші журналісти й надалі слідкуватимуть за перебігом подій, про які інформуватимуть у наступних випусках новин. Сюрприз для закарпатців – власників авто іноземної реєстрації. Прикордонники запровадили для них пересічку з візою. З цим стикнулися автовласники на КПП «Ужгород», яким заборонили робити так званий круг без візи у закордонному паспорті. Чоловіки та активісти чинили галас та нарікають на порушення своїх прав. Так це чи ні, розбиралася Мар'яна Мартин. Чергові перипетії на кордонах. Пересічників без віз не впускають перетнути нейтральну полосу. Як результат, на кордоні утворилися черги, розпочались протести, навіть сталося ДТП. Свідком вчорашніх подій на українсько-словацькому пункті пропуску став пан Павло. Чоловік якраз їхав на так звану пересічку. Перше, що я побачив, це нашу нову поліцію, яка стояла і розвертала людей. Вона була з прикордонниками, перевіряли, чи є візи, чи немає візи. Я заїхав туди, побачив велику чергу людей. Через деякий час я побачив, що наша поліція щось там питається якось розгрузити ситуацію і доробилася до того, що евакуатор, який вони запросили одну машину вивезти звідти, мабуть, примусово, побило машини людські. І вже після цього пограничники всі почали пускати. З власних джерел перевізники дізналися. Наказ не пропускати безвіз на нейтралку дав головний прикордонник країни. Була команда, це з моїх внутрішніх джерел, і команда поступила прямо з Києва від Назаренка, головнокомандуючого, щоб всі люди їхали в Словакію і поверталися, якщо треба великий круг пересічку зробити, то через Словакію.
Отак. Вони там штучно це зробили. У прес-службі прикордонників такий наказ пана Назаренка не спростовують, але і не підтверджують. Кажуть, наразі інформація уточнюється, а взагалі-то питання пересічки – компетенція митниці. Тим часом власники авто на іноземних номерах обурюються, адже впевнені, пересічка раз на 5 днів суперечить Стамбульській конвенції. Та й, власне, митному кодексу. Проблема в митниці. Не прикордонники нас ставлять в рамки, щоб ми їздили кожних 5 днів. А нас ставить митниця. Знову ж таки, грубо говоря, нічим не підкріплено. Транзит стосується транспортних засобів комерційного призначення. Стаття 90 говорить Митного кодексу, що таке транзит. Там чітко сказано, що транзит передбачений для транспортних засобів комерційного призначення. Розділ 5, глава 17 Митного кодексу. Варто нагадати, ще кілька років тому власники автівок з іноземною реєстрацією розробили законопроект, який передбачав плату за пересічку раз на рік і дозволяв перетинати кордон так само один раз в році. На початку року проект закону було змінено поправками, які вимагали, а далі хто тільки не обіцяв від депутатів до губернатора, навіть самих митників, допомогти у проштовхуванні закону. Проте з мертвої точки питання так і не зійшло. Цей законопроект, він просто ідеальний. Там просто треба забрати одну частину речення, яка ділить людей на резидентів і нерезидентів. Все. А тим часом у Верховній Раді справи з законопроектом щодо зниження акцизного збору на імпортні автомобілі нарешті дійшло до завершення. Варто додати, президенту підписано законопроект, що передбачає зменшення акцизу на імпортні старі автомобілі. Ціна залежатиме від об'єму двигуна і зменшиться вона від 3 до 8 тисяч євро. За законопроект проголосувало 237 народних обранців. Варто додати, нові акцизи не поширюються на старі авто, випущені до 1 січня 2010 року. Зниження акцизів не поширюється і на авто, які не відповідають екологічному стандарту Євро-5, який вводиться в дію в Україні в цьому році. Тобто від нововведень більшості закарпатським пересічників ні жарко, ні холодно. Як кажуть вони самі, та й підписав законопроект президент з двома поправками. Перше, придбати можна буде лише один автомобіль без права перепродажу до кінця дії закону – 1 січня 2018 року. А от друга, щоб купити, власник особисто має завести транспорт. Спортний засіб до України. Суд зобов'язав Мукачівську міськраду погасити борги ПТО. Виконавча служба Міністерства юстиції України відкрила виконавче провадження щодо Мукачівської міськради у справі фінансування професійно-технічних навчальних закладів. Якщо протягом місяця Рада не виконає рішення Львівського апеляційного суду щодо фінансування ПТНЗ в повному обсязі, так як це роблять інші міста обласного значення Закарпаття, рахунки міськради будуть заблоковані. А матеріали провадження передадуть у прокуратуру для притягнення посадовців міськради до кримінальної відповідальності за невиконання рішення суду. Крім того, стаття 78 Закону про місцеве самоврядування передбачає дострокове припинення повноважень Ради за рішення, прийняті з порушенням Конституції та законодавства України. До перших класів шкіл Мукачева вже зарахували 754 дитини, а близько 300 аналогічних заяв і досі залишаються нерозглянутими. Про це йшлося на засіданні Мукачівського міськвиконкому. Окрім цього, присутні обговорили можливість створення у місті меморіального парку. Загалом на порядку денному було 21 питання, про які вам її розповість Алла Легеза. На порядку денному засідання виконавчого комітету Мукачівської міської ради 21 питання, серед яких про цілодобовий режим роботи місцевих кафе, про опіку над дітьми, а також зарахування дітей до перших класів міських ЗОШ та дошкільних навчальних закладів. На сьогоднішній момент всього зареєстровано 1047 заяв, на зарахування 5.07.2016 65 заяв, вже в деяких школах зараховуємо і другу, і третю чергу, це загальноосвітня школа номер 6, номер 7, номер 10. 13, 14, 15, НВК «Первоцвіт». Залишилися ще нерозглянутими 234 заяви. Також просимо підтримати рішення про зарахування дітей до дошкільних навчальних закладів. Трошки статистики, всього заяв 761, розглянуто 657. На сьогоднішньому рішенні виконкому зараховується 27 дітей. Рішенням виконкому вирішили надати матеріальну допомогу на лікуванні хворому у столиці. Опісля новопризначений начальник управління міського господарства Олег Ціник доповів про укладення договорів житлового найму та взяття на квартирний облік громадян, що потребують покращення житлових умов. Переважно це учасники бойових дій. Міськвиконком затвердив також порядок проведення конкурсу із визначення розробника містобудівної документації, детальний план території вільних від забудови земельних ділянок у місті Мукачево, а саме території по вулиці Духновича біля ресторанно-готельного комплексу «Інтурист» для організації меморіального парку. Йде про проведення конкурсу визначення розробника проектної документації. В даному випадку йде про проект парк
парка меморіального комплексу біля готельного корпусу по вулиці Духновича. Даний проєкт прошу підтримати з метою визначення проєктування. Наостанок заступник міського голови Олександр Галай проінформував щодо розпоряджень, прийнятих міським головою між засіданнями виконкому, а їх було 21. Прийняті рішення на засіданні виконкому депутати міськради ухвалюватимуть на сесії 7 липня. До нашої редакції звернулися мешканці багатоповерхівки, що на Одеській вулиці в Мукачеві. Там будинок в аварійному стані, бідкаються люди, дах тече, димар сиплеться, у підвалі вода. Тамтешні нарікають, ще трохи, і будинок взагалі обвалиться. Його обстежила наша знімальна група, тому в наступному матеріалі докладніше. Побудована ще у 1965 році, ця п'ятиповерхівка потребує термінового ремонту. Мешканці будинку звертались у всі можливі інстанції зі скаргами, писали депутатам, але результату дочекатись не можуть. Як завжди у нас по документам все зроблено, ремонт закінчен, все благополучно. Криша тече, скільки її не ремонтували, єдине, що водостоки деякі поміняли, але деякі залишили. Еще застойные советской власти, дымоходы, вытяжки рушатся, можете поднять голову, это элементарно, кирпичи в вытяжку падают, забывают. Это аварийная ситуация остается тогда с газовым хозяйством, потому что нет вытяжки, это все. В общем, дом нуждается в капитальном ремонте. Пані Світлана мешкає в цьому ж будинку. Скаржиться на те, що стіна у її під'їзді майже обвалилась. Каже, усі необхідні матеріали уже придбала сама. Однак допомогти їй з таким мінімальним ремонтом нікому. Я не знаю, де діваються мої заяви, факт того, що стіну мені ніхто не робить. Я вже казала, я купила шпакльовку, я купила клей, я все купила. І кажу, просто мені прийшліть мужиків, бо цей, мені постійно на роботі чоловік, він не має часу зробити то, пошпаклювати. Добре, приходили і ніхто нічого не робить. Ще одна проблема, з якою зіштовхнулись мешканці цього будинку і прилеглих – безпритульні коти. Люди скаржаться, вони переносники бліх. Кажуть, вихід є. Потрібно просто розподілити тварин по притулках. Дітей дуже багато в нашому дворі грається. І тут блохи. І коли заходиш до хати, то із зуттям заноситься до хати блохи. Тут теж сусідка живе, хоче здати квартиру, але вона каже, я не можу, бо не можу вивезти блохи. Біля будинку уже протягом 4 місяців лежить стовп, який був назначений для проведення електрики. Його привезли, а встановити і провести світло у двір – нікому. Кинули отак, як є, 4 місяці вже стоїть. Тут стовп, то вже якось можна і поставити його, зробити. Це вже, я думаю, що не така вже тяжка робота. Мешканці аварійного будинку сподіваються на термінову допомогу, адже усі ці проблеми безпосередньо впливають на їхнє життя. Якщо ж надалі ніхто не реагуватиме, звертатимуться у вищі інстанції, переконують люди. У Виноградові скажений пес покусав маленького хлопчика, однак покусаному медичну допомогу надали із запізненням. Наразі дитина перебуває на обстеженні в обласній дитячій клінічній лікарні в Мукачеві. У місті негайно зібралась комісія по розробці плану проведення протиепізоотичних заходів на території населеного пункту. Нагадаю, ми нещодавно розповідали про наявність антирабічних препаратів у клініках краю. Не у всіх він був, та й неналежної якості. Який стан дитини зараз та чим небезпечна інфекція, розкажемо далі. До обласної дитячої лікарні поступив 4-річний хлопчик з Виноградівського району, якого покусав собака, хворий на сказ. Домашній улюбленець вкусив дитину 21 червня. Протягом 10 днів за псом спостерігалося, і коли собака загинула і зроблено обстеження цитологічне, виявлено і підтверджено у собаки сказ, тоді стало питання про вакцинацію і про надання екстреної вакцинації дитини для того, щоб вона сама не захворіла. Після того, як собака покусала дитину, там рана була досить серйозна, вони ж зверталися в травмопункт і зашивали ту рану, тому що рана на обличчі. Ну, не зашивали, а обробляли ту рану травматологи. І одразу ж було повідомлено у ветеринарні служби, в санепідслужби. Мама хлопчика відмовилася коментувати ситуацію. Однак, зі слів лікаря, нам відомо, собака, який вкусив дитину, не був щеплений від сказу. Контактував із щурами, які й могли переносити інфекцію. Сам момент укуса був такий, якийсь досить була сильна гроза, спровокований, тобто не могли зрозуміти, чому собака так себе повела. Розтин тої собаки в Ужгороді, в лабораторії, там обласна ветеринарна служба, лабораторія підтвердила у собаки сказ. Ну і тоді, незважаючи на те, що то є вихідні дні, закрутилося все,
терміново шукалася вакцина. Вакцина знайдена, вакцину, першу дозу зробили одразу ж в Виноградові. Сьогодні хлопчику ввели вже вдруге вакцину від сказу. Лікар наголосила, якщо людину вкусила хвора тварина на сказ, головне ввести вакцину в перші 14 днів. Ми вклалися в ці терміни, вакцина зроблена перша на 12-й день. Ну і далі по схемі, по графіку та вакцина буде робитися там п'ятикратно, шестикратно, так як по протоколу пишеться. Вакцина має протидіяти поширенню інфекції. Вакцина Індурап хороша вакцина, ефективна, і вона робиться по схемі. Після обстежень, в тому числі і лікарем-неврологом, ніяких відхилень у дитини медики не виявили. Аналізи також в нормі. Ми якраз маємо час, щоб під час цього інкубаційного періоду зробити вакцинацію і не дати розвинутися хворобі. Тобто ми повинні закінчити вакцинацію до кінця інкубаційного періоду. Зараз дитина під пильним наглядом лікарів. Якщо все буде добре, то тримати хлопчика в стаціонарі немає сенсу, каже лікар. Зараз медики роблять все можливе, аби врятувати дитину і не дати поширитися інфекції. Якщо людина захворіла на сказ, тобто, якщо ми дали розвитися хворобі, то це захворювання дуже важке і критичне. Якщо не прийняти ці міри, не зробити вчасну вакцинацію, і дійсно там доза того віруса слюною в кров попала досить серйозна, яка достатня для інфікування, ну, випадок дуже серйозний. Торік на Закарпатті 110 ромських батьків безпідставно відмовилися від госпіталізації дітей, хворих на туберкульоз. Медики констатують прогресування небезпечної хвороби серед ромського населення. Це при тому, що медзаклади краю надають лікування в повній мірі, проте не поодинокі випадки, коли пацієнти роми самовільно покидають стаціонари. Особливо це трапляється у протитуберкульозних диспансерах, де лікування потребує досить тривалого часу. Так, у 2015 році зареєстровано загалом 110 абсолютно безпідставних відмов батьків від госпіталізації дітей, у тому числі 81 відмова стосувалася дітей у віці до 1 року. Варто додати, що хворобливість підліткового ромського населення становить 28 на 100 тисяч осіб, що трохи менше за аналогічний період минулого року. Зменшилася, але не набагато, і смертність ромів від туберкульозу. В області загалом діє кілька програм, спрямованих на профілактику і лікування цієї хвороби. Проте вони потребують додаткового фінансування. За перше півріччя Закарпаття перевиконало показники доходів місцевих бюджетів на 394 мільйони гривень. Усі райони, а також міста обласного значення перевиконали запроваджені показники доходів загального фонду. Із районів найкращі показники продемонструвала Берегівщина, а з міст обласного значення – Ужгород. В обласний бюджет надійшло на понад 37 мільйонів гривень більше, ніж планувалося. Перевиконання становить 125%. На Закарпатті перебуває експертна комісія Євросоюзу. Спільно зі спеціалістами Угорщини фахівці проаналізують стан справ на державному підприємстві «Солотвинський солерудник» та на місці оцінять існуючі загрози. Нагадаю, видобувні роботи на солеруднику зупинилися майже 10 років тому. Збільшення притоку підземних вод призвели до затоплення гірничих виробок. Роботу припинила алергологічна лікарня. На території утворюються карстові провалля. Також існує загроза потрапляння вод з цієї території до річки Тиса, що може стати екологічною катастрофою не тільки для Закарпаття та сусідньої Угорщини, але й для Європи. Шалений потік води ніс автомобілі, наче іграшкові, топив підвали, стані та городи, що вже не врятувати. Після сильних злив місцевий потічок у селі Грушево Тячівського району перетворився на бурхливе русло і завдав чималої шкоди селянам. Майже півсотні дворів господарств постраждало внаслідок негоди минулого тижня. Мої колеги побували на місці і розкажуть більше. Аномальна злива, що прийшла на території Закарпатської області 28 червня, наробила чимало біди. Зокрема, у селі Грушево інтенсивні опади перетворили маленький потічок на бурхливу річку. Шалений потік води зносив все на своєму шляху, навіть машини. Добре, молодці. Ну, все, файн. Бодали, де гетти. Ну, поняйте. Власник вазу не на камеру розповідає. Навіть уявити не міг, що може статися з його автівкою, коли залишав її біля мілководного потічка. Школяр Василь каже, машину витягали всім селом. Через час коня, людей, ми по неї забили дошки,
І ми лише його тягли. Потім ми затягнули через дворець сюди. Завтра рано вона йде на ремонт. Метрів 150 машину несло водою. Як наслідок, розбите лобове скло, задній та передній бампер, крила, увесь кузов у подряпинах. Постраждала і побутова техніка, що стояла у підвалах жителів вулиці Туряниці та Підгірна. У чотирьох будинках повністю залило підвальне приміщення. Безбашенька, газова плита, усьо, духовка, все-все. Все зламалося? Да. Ну і десь скільки було тут води у підвалі? Ну, десь приблизно 70 центу. Не врятувати вже й городину, що повністю вкрита мулом. В деяких дворогосподарствах вода стоїть до цих пір. Це булі з води бігає. Зараз я піду скопся. Тут крех стоє, вода стекла, та думаю, вимечу цибулі. А я тут все, дивіться, що басейн. Не змогли жителі Грушева врятувати і свійських тварин, що були у стайнях під час підняття рівня води у місцевому потічку. У пані Ольги з 20 курей вижило тільки 5, з курчат – ні одне. Питної води у колодязях місцевих тепер теж нема. Люди розповідають, такого в селі за життя ще не було. Живу 80 років, ніхто такої води не було, як тепер та йшла. Несло все гетто. Дрова з двора витягли. Загалом внаслідок негоди у Грушеві постраждало 40 дворогосподарств. Акти обстеження депутатська комісія вже склала. Суму збитків встановлюють. Є в нас якісь кошти. В сільському бюджеті будемо скликана сесія 7 числа, 7.07. Є зроблені акти обстеження дворогосподарств. І будемо вирішувати з депутатами на сесії про відшкодування людям. Так, також пишемо акт, комісія написала акти і для району. Люди звертаються в район, сподіваються, що теж район поможе їм, аби перекрити ті збитки. Тож, коли людям компенсують збитки, завдані стихією, і в якому розмірі, поки невідомо. Сильний буревій на Тячівщині повалив понад 25 тисяч кубів деревини. Вітровал нашкодив лісовим угіддям Мокрянського держлісгоспу. Шквальними вітрами найбільше повалено лісових насаджень в Брадулівському та Тарасівському лісництвах. Наразі працівниками проводяться обстеження пошкоджених ділянок лісу для визначення території лісових угідь, які будуть у найближчий час розчищені та засаджені молодими деревами цієї осені. Ми продовжуємо цикл сюжетів про питну воду у містах області. Наш хуський кореспондент Вікторія Василенець провела і собі невелике дослідження. Взяла воду з-під крану звичайного хуського будинку, відправила в лабораторію, отримала результати, з якими вас і ознайомить у наступному сюжеті. Як ми повідомляли раніше, у Хусті питна вода без запаху хлору. Адже тут вже третій рік поспіль очищують її не дідівськими методами, а за допомогою суміші оксидантів, використовуючи кохонну сіль. Та й на смак вода добра, стверджують місцеві. Тобто наразі обходиться без серйозних нарікань з боку громадян. Проте, чи дійсно відповідає вона нормам, ми вирішили з'ясувати самі у санепідемслужбі. Спочатку навідались туди, аби дізнатись, що треба для того, щоб здати воду на так званий аналіз. І як часто взагалі санепідеміологи досліджують воду на якість. Питна вода – то є здоров'я, але то є і самий найперший фактор і джерело перенесення всіх інфекційних захворювань. Інфекційних, вірусологічних, які через воду переносяться всі збудники інфекції. Ну, наша служба вона покладена на, для того, щоб профілактично забезпечити якість питної води, яка доходить до нашого населення. Дослідження тут проводять планово. Щокварталу фахівці моніторять воду на 5 стаціонарних точках. Відтак забирають воду на бактеріологічні та хімічні показники. До слова, мова про питну воду, яка поступає до населення, тобто на виході водозаборів. Якою ж вона поступила і тече у помешканнях з кранів хустян – це вже інше питання, яке люди дізнаються зазвичай за власним бажанням. Для хімічних показників іде відбір бутилка з-під мінеральної, 1,5 літра нам потрібно для аналізу по хімії по 25 показниках. А от уже по бак-лабораторії береться стерильна бутилка в нас і тільки в нас. І
роз'яснюється людині, як правильно набирати воду. Відтак ми особисто відібрали питну воду для досліджень. На бактеріологічні показники нам дали у лабораторії спеціальну стерильну посудину. Перед тим, як набрати воду з крану, ми обпалили його і пропустили воду. Набрали повну пляшку і закрили пробкою, не торкаючись її зсередини. Доброго дня. Я би хотіла здати на аналіз воду. Будь ласка. На мікробіологічні. На направлення, то все. Дослідження. Вхід стороннім у безпосередньо самі лабораторії суворо заборонений. Відтак люди не мають доступу до самої процедури досліджень. За своїми результатами приходять за кілька днів. У нас є нормування щодо кожного інгредієнта, який ми робимо в воді, є нормування. І відповідно них і нормується вода, це записується в протоколи і видається вже відповідно нашим лікарям санітарним. Лікар-лаборант провела кілька досліджень на окремі показники, які забирають небагато часу і результат вираховується доволі швидко. Відтак спочатку ми досліджували воду на твердість, потім на вміст хлоридів. Дослідження на хлориди, на вміст хлоридів у воді питній. Одно із самих швидких досліджень, яке швидше за всі робиться, я можу зараз вам його показати. Відбираємо 100 мл води, капаємо індикатор, калій хромово-кислий і титруємо аргентумом 0,5 нормально. Після того, після титрування ми дізнаємося, скільки пішло на титрування в нас реактива, і ми підставляємо його у формулу, і вже тоді можемо обрахувати і знайти, який вміст хлоридів є у нашій воді. Бачите, воно має стати з лимонного до помаранчевого кольору. Дуже важливо вхопити той момент і не перетитрувати. Пішло у нас 3 мл. Після цього ми вставляємо його вже у формулу відповідно і зможемо знайти і обрахувати, чи відповідає вода нормуванню. У воді взагалі не повинно бути кишкової палички, аміаку та нітратів, а заліза, до прикладу, тільки у допустимій нормі тощо. Буквально тиждень тому моніторили санітарні лікарі міську воду, відібрану на водозаборах ріка і Тиса. За результатами досліджень вода стандартна, тобто відповідає нормам і придатна до вживання. Вода, яка поступає до наших людей, водоканал якість не може дати повністю, тому що у нас дуже багато проривів по системі. Люди наробили собі резервуари, де зберігають воду, де вода поступає через безбашенка. Безбашенка забирає на себе все, не дивлячись на те, що громадяни не знають, що в якихось місцях прорив. Безбашенки працюють і натягують резервуари повністю. Резервуари потрібно чистити. Якщо людина собі поставила ємність для накопичення води, вона має знати і правила її очистки і дезінфекції. Щодо результатів дослідження питної води, яку ми відібрали, то за кілька днів вони стали відомі. Телефоном санепідеміологи нам повідомили, що по протоколу вода стандартна. В Ужгороді затримали особливо небезпечного злочинця. Чоловік, який вже був неодноразово судимий за вбивство, розбої та грабежі, розшукувався в кількох областях України. Уродженець Донецької області переховувався в обласному центрі Закарпаття. Він змінював місце проживання, орендуючи житло в різних власників. На щастя, зловмисник погостював на Закарпатті недовго, адже, враховуючи його послужний список та арсенал зброї, знайдений при ньому, чоловік явно приїхав не на відпочинок. А от у Мукачеві затримали 20-річного хлопця із марихуаною та насінням коноплі. Наркомана затримали на вулиці Підопригори, звідки надійшло повідомлення про квартирну крадіжку. Правоохоронці відпрацювали район і в дворі одного з будинків вони виявили 4 молодиків. Опитуючи хлопців, один з них явно нервував, що викликало підозру у поліцейських. У ході розмови вияснили, що юнак при собі має наркотичні речовини. Він почав суперечку та застосував силу, аби втекти. Однак його затримали і надягли кайданки. Двоє поліцейських отримали незначні ушкодження. Як виявилось, хлопчина перебував у розшуку, поза як маючи умовний термін, ухилявся від обов'язкового відмічання. Так юнак при собі мав 7 грамів марихуани та насіння коноплі. Все вилучили, тривають слідчі дії. Після здачі зовнішнього незалежного оцінювання закарпатські випускники готуються до вступної кампанії. Вона стартує 11 липня. Найбільший виш краю у Жну цього року підготував кілька новинок. Окрім зміни умов подачі документів, а також тривалості вступної кампанії, вуз запропонує і ряд нових спеціальностей. Про все це вже готова розповісти Тетяна Легеза, тож їй слово.
У цьому році на вступників у вищі навчальні заклади чекає нова порція інновацій. Зокрема, в Ужгородському національному університеті зміни суттєві. До прикладу, на факультеті основ здоров'я з'являються 4 нові спеціальності. Це спеціальна освіта, спеціалізація, олігофренова педагогіка та логопедія. Випускнику бакалавру отримати кваліфікацію вчителя-дефектолога і асистента вчителя інклюзивного навчання. А якщо випускник отримує освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліста, то він отримує ще і додаткову кваліфікацію вчителя-логопеда. Для вступу на цю спеціальність потрібні сертифікати ЗНО із української мови, біології, третій предмет на вибір абітурієнта. Так, упродовж 4 років навчання на студентів чекає і 7 практик. По закінченні навчання фахівці цієї спеціальності в майбутньому зможуть працювати в освітніх та медичних сферах. Зможуть працевлаштуватися у дитячих навчальних закладах, у загальноосвітніх школах з інтегрованим навчанням, інклюзивним навчанням, у спеціальних школах, а також в логопедичних пунктах, у психолого-медико-педагогічних консультаціях і вчителями-логопедами. Космічний моніторинг Землі – одна із нових спеціальностей на географічному факультеті. Це інженер-геодезист із знанням сучасних технологій. Це дослідницький напрямок, це геодезисти, які займаються сучасними GNS-технологіями. Це і GPS-спостереження, і це космічне сканування Землі, і вивчення геодинамічних проявів за допомогою сучасних GNS-метеорологія. Все це входить у даний напрямок. Кафедра географії та раціонального природокористування в цьому році також розділилася, залишилися освіта і географи-дослідники. Змінився і принцип подачі документів до вузу. Якщо у студента нема особливих умов зарахування, заявку на денне навчання приймають тільки в електронному виді. Однак абітурієнтам заочної форми навчання та тих, на яких чекають співбесіда, творчий конкурс чи іспит, потрібно особисто подати документи. При університеті також буде діяти і консультаційний пункт, де вступник зможе отримати вичерпну інформацію на свої питання. Йде реєстрація на відповідному сайті. Вступник одержує доступ до особистого кабінету з можливістю вибору спеціальності, навчального закладу. А єдине, що йому потрібно, це потрібно скан-копію або фотокопію додатка до атестату. Якщо вступник подає заяву звичайну, так звану паперову заяву, він повинен з собою мати паспорт, або свідоцтво про народження, повинен мати документ про освіту. Як правило, це атестат і додаток до атестату, сертифікат ЗНО, і інформаційна картка з результатами самої ЗНО. Щоб вступити до вузу, головна умова до абітурієнтів – перейти 100-бальний поріг тестування із ЗНО. Основний етап вступної кампанії розпочне свою роботу вже 11 липня і триватиме до середини серпня. Буде і додатковий – до середини вересня. На Міжгірщині тривають роботи зі створення пожежно-рятувальної частини. Ремонт, який проводиться за кошти місцевого бюджету, мали завершити до червня. Але через недостатність фінансування дату відкриття частини перенесли. Як просуваються ремонтні роботи і коли рятувальний пост розпочне свою роботу, розкажемо далі. Кілька місяців тому ми розповідали, що через відсутність пожежної частини у Пилипці згоріло кілька об'єктів туристичного бізнесу. Ще тоді, як і зараз, про доцільність відкриття пожежної частини на території Пилипця розповів пилипецький сільський голова. Ця пожежна частина буде такою серединою між Воловецькою і Міжгірською. Тобто до Міжгір'я у нас кілометрів 30-35 і десь до Воловця теж так 20-25. Тобто поки машина доїжджає сюди 40 хвилин, то на цій території близь лежачих сіл. Хата встигає згоріти дотла, так як ви бачили, що хати дерев'яні у нас, навіть більше, ніж процентів 60-70 – це все дерев'яне. Для створення пожежного поста обрали недобудовану споруду, що знаходиться на території школи. Підсобне приміщення і використали під перебудову. Були вже стіни бокові корпуса, щоб можна було просто, щоб економніше це будувати, то використали те, що вже маємо в наявності. З нуля це дуже дорого – закласти фундамент, потягнути стіни, на сьогоднішній день це нереально. На базі пожежного поста нестимуть службу 19 рятувальників. Для гасіння пожеж тут розміщуватимуться 2 автоцистерни – основна і резервна. Щодо води, то з нею проблем не має бути. Дивіться, тут у нас прямо перед вами скважина і там колодязь. Тобто води, слава Богу, вистачає.
Відкриття планують на початку вересня. Це вже життєво необхідно, знову почнеться, тут же швидше холодає, тому знову піде напруга на електроносії, і ну, це у нас автоматично викликає якісь такі небезпечні пожежні ситуації. Ну, десь хтось забув обігрівач виключити, десь туристи приїхали, то ну, стались кімнати, відповідно, більше підключилося, ніж може це витримати лінія. Планується, що Пилипецький пост обслуговуватиме села Пилипець, Росток, Верхній і Нижній Студений. Це останнє повідомлення на сьогодні. Втім, наша команда часу не припиняє збирати для вас найсвіжішу інформацію. Тож завтра дивіться у випуску таке. Непомірна плата, тарифний удар, надокучливі сусіди, порушений спокій, проїзд заборонено, маршрутний колапс. В мене все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Ваша довіра для нас головне. Випуск зібрав Юрій Павлишинець. Нехай все у вас буде добре. Бувайте!